ВК, коли ласка, Беларусь. Ось я посылку там скидывал. Все, я запустил трансляцию, время уже у нас. Дима, ну молодец, что запустил трансляцию, но мы не тільки по времени стартуємо. Запустив трансляцію, но ми не тільки по времени стартуємо. Ой, мені треба щось робити з тієї зарази. Я не знаю, откуда ноги ростуть. Такого не було. Да? Ну, вже пішла трансляція, можете вже почекати, вже в мене щось не запускається. Не вдалося отримати доступ к указаному каналу. І включу. Так, Діма, розвлекай своїх глядачів. Так, я так само зараз буду запускати. Почекай, ВК почекай, будь ласка. Добре, чекаю, я чекаю, окей. А відео буде, Олександр? Мені ні, без камери. Ти не можеш чи технічно не маєш? Ну, покуль нема. Можливо, у будущем так буде камера, покуль що нема. А Усяслав чого не відсутнічає? А ён там заняты. Да, і ён пісаў, што ён заняты сёння, там праца якая, і ён можа сёння не будзе ўвогуле сёння на наших пасідэньках. Ой, у меня еще спина мокрая. Так. Так, ну що, починаємо, Неша? Так, почекай. Зараз які новини? Нічого не ведаю, тому що зараз працюю. Ёсць, Анатоль, цікавая у нас навіна. Такая вось нечаканая. Ну, ты, можа, чуў аб тым, што Канапацкая там такі законапраект зрабіла. Так. Про то я чуў. Ну вось, гэта навіна. Ну, перапахаванне Каліноўскага. Што за Канапацкая? Хто такая тая Канапацкая? Ну, гэта адзіная з двух вось так званых апазіцыянерак, якія былі ў парламенце, там Канапацкая, Анісім. Вось у іх ужо зараз сканчаюцца іх паўнамоцтвы дэпутацкія. Ну, новы парламент уже хутка будзе працаваць, ну, можа там пасля Новага года. Вось, і тут вось напрыканцы яна такі законапраект такі туды падала. Можа, хочаш, щоб назад яе забралі? А яна, кажуць, жадае, чтобы на якуюсь пасаду там яе прынялі, ну, дзяржаўную. Яна ж у парламент не трапіла зараз, а вось калі так, то можа гэта такое выпрабаванне для яе зрабілі, каб ну, яна показала, што яна на чыём яна баку. Такая у нас апозіцыя. Так, да. Я лічу, што гэта зрада. Як гэта зрада так? Дыктатар 25 гадоў. Што ён рабіў? Рабаваў, знішчаў беларусаў. Вось, на мільён нас стала менш. Так? Беларускамоўных школ стала, ну там, не ведаю, колькі там, 20-30 там, колькі там, па ўсёй краіне. О, прывітанне, Васіль. Вітаю, друзі. Так, Василь, ехо йде. Зараз я наушники візьму, друзі. Я тільки що прилетів. Ага. Так. А то Канапацкая, так. Ну вось ніхто не чакаў такога. Яна пачала вельмі добра, як прайшла ў парламент. Ну, там і закон пра то, каб прызнаць гісторыка-культурнай каштоўнасцю БЧБ-сцяг, там, што яна яшчэ рабіла, падтрымлівала, ну, тых, хто выступаў там супраць вось гэтага закона об адтэрміноўках, ну, такое, там выязджала, калі быў крыжалом у Курапатах, яна адзіная, і там якісьці запрос дэпутацкі зрабіла. Ну, гэта не шмат, але, ну, хоць штосьці там. Марзалюк такога не зробіць ніколі, там, ці хтосьці іншы, там, ну, лукашысты які. А яна рабіла, ну, вось, а цяпер, што тут у нас? Я такога ад яе не чакаў. Каб Лукашенко зрабіў бы Беларусь квітнеючаю, каб зрабіў бы так, як Польска, що? Тады другое дело. Анатоль, у часе вось пішуць, што Канапацкая скора станет Марзалюком. Ну, мабуть, так.
Мабуть, так і Ну калі вось видите, Анатолій, гэта пацверджанне таго, што вось хто трапляе ў гэтую сістэму, які б ён не быў там чалавек добры там ці дрэнны, ён становіцца часткай гэтай сістэмы. Вось такая як нейкая матрыца, у якой твоя вось асабістае твои вось там стаўленне да чагосьці, яно не мае такога сэнсу. Там трэба выконваць загады. Табе Лукашенко загадаў, вось рабі вось тое, так? Вось ты павінен думаць вось аб гэтым так, аб вось аб гэтым вот так. І ўсё. Там вось гэтая міліцыя таксама. Ну, увогуле там супраць міліцыі мы ж нічога не маем, што яна павінна быць, чтоб там крымінальнікаў усялякіх лавіць. Але у нас міліцыя займаецца палітычным такім, ну, сыскам. Яны супраць апазіцыі, супраць народа працуюць. Ім кажуць, вось патрэбна тое зрабіць, там сфабрыкаваць справу і все. Ну, гэта ненармальна. Мы ж супраць гэтага выступаем. А вось некаторыя ватнікі кажуць, што вы там апазіцыя, што вы там это супраць міліцыі, што у вашай новай там краіне для жыцця не павінна быць сілавых структур. Не. Яны будуць, але яны будуць працаваць на тое, каб забяспечваць безопасность країни, Василь, а не вечір. на гэты. Ви готові? Я так. Так, ну що тоді? Так. На секундочку. А в мене вже пряма трансляція. Отлично. Да, у всех уже. Я ж прийшов, Потому что уже друзі, время. на бал. Друзі, доброго вечора вам. Доброго Привітання. вечора, Україна. Поїхали. Значить, Ну що, добрий вечір усім. У нас черговий посиденьки, четвер, 21 Київ, тобто Білорусь 21 година, 20 у Києві. У нас сьогодні четверо. Самые такие моих два Василий Интерхунта, Київ. Василь, наша Україна, Русь, так само Київ, і Шерикот Орше, ну і я Анатолій Сайгон. доброго вечора, друзі. То вже які у нас по колейці 45-ті, так? 46 вже. 46-ті. Ай нічого. Один раз помилитися, то не Ну так, вже 46-ті. Ось 46-ті, а кільки тижнів у неділі года? 52. 50, да. Ось, шукайте. Трошки якийсь там місяць застався, і все, у нас буде якраз цілий год, як ми вже робимо ті посиденьки. Цікаві зараз новини. Кое-що ми вже почали тут таке розмовляти поки між собою. Що там цікавого по Білорусі, я сразу хочу, як сказав у нас Шерикот. Почнемо з Білорусі. А чого мені слово? Ви обично мені передаєте слово. Зараз я вже передаю Шерикот. А давайте 46 передавали мені, а 45 мені, а 46 не мені. Що Шеремакоту, бо ми вже почали Давайте мені. Дивіться, я хотів важливу новину. Ми, не знаю, чи вперше, чи не вперше, наша трансляція йде на канал ВК. Так, на мой канал. Да, зараз, секундочку, тут пішла заставка. Так, зараз я покажу, де в нас де трансляція, хвилиночку. А може не йде. А у вас почалась, Олександр, трансляція? У мене так, почалася. Зараз я обновлю сторінку. У ВК так, іде зараз, іде. 12 переглядів. Це що? Ну, я у ВК нема меня, давно я там оттулю збег, там нема що робити, там одні ватники казали всегда. Там нема що мені робити. Я бачу, почалася. Друзі, от вам трансляція, лайв, 12 людей нас дивляться. Шанування з подаром в ВК. Українці легально ВК не можуть дивитися, тому для розширення аудиторії ми вітаємо всіх глядачів в групі, як називається у нас група? Каліласка Білорусь. Каліласка Білорусь, так, усе докладно. Чудово. В принципі, все, що я хотів сказати, Шерикот, будь ласка, тобі слово, Дмитро. Радий вас всіх бачити. Василь, вам вітання, Анатолій Іванович. Ось, І всім дякую, нашим Василь. глядачам. Ось, всім дякую, нашим Василь. глядачам в наших чатах. Так, я ўжо пачаў тут казаць пра тое, што такі вось закон у нас
канапацкая там уносіць у парламент, але ну пра гэта я ўжо, мабыць, расказаў. Тут яшчэ рана што казаць, што там будзе, яго яшчэ не зацвердзілі. Ну, сам факт такі, ён не вельмі добры, мне ён не падабаецца. Я ўжо казаў, што гэта, як для мяне гэта зрада. Тое, што яна зрабіла, яна паказала сваю сутнасць, і я яе ўжо не лічу цяпер ні апазіцыянеркай, ні ўвогуле мяне не цікавіць яе вось тое, што яна будзе там рабіць. Вось, таму я жадаў бы перадаць вось нашаму спадару Тру, каб ён расказаў пра пахаванне Каліноўскага, таму што я сам там не прысутнічаў, а ён кажа, што ён быў, яму ёсць што сказаць. Так, ну гэта зварот да мяне. Так. Атрымліваецца, у пятніцу, 22 лістапада, у Вільні адбывалася такая вельмі грандыёзная цырымонія перапахавання парэшткаў паўстання, сярод якіх быў і сам Кастусь Каліноўскі. Гэта такая вельмі доўгая гісторыя. Пачалася яна з таго, што на пачатку 17-го года у Вільні на гары Гедыміна там пачаліся апоўзні, і падчас нейкіх там будаўнічых працаў знайшлі парэшткі людзей. Вось, адразу ж гэтыя працы прыпынілі, і недзе цягам 2 гадоў, цягам 2 год гэта ўсё вылучалі, прыязджалі з Беларусі таксама даследчыкі. Вось, і высветлілі, што ўсё ж такі гэта менавіта паўстанцы 1863 года. І вось 22 лістапада, гэта мінулая пятніца, у Вільні была грандыёзная цырымонія перапахавання. Там прысутнічалі прэзідэнт Польшчы і прэзідэнт Літвы. Таксама там запрашалі беларускі бок, але ў нас была больш такая сціпленькая дэлегацыя. Ось, нашага кіраўніка, конечно ж, там не было. Вось, вельмі грандыёзная падзея. Сапраўды перапахавалі як сапраўдных герояў, таму што Польша, Літва, і Беларусь, мы таксама зараз маем незалежнасць, суверэнітэт. Гэта тое, за што змагаліся тыя паўстанцы. Нават на нашым стрыме, вось у меня тут падрыхтавана, так, одну хвіліначку, падрыхтавана такая выява, ось на маём стрыме, яна зараз будзе бачна. Гэта як выглядала расійская імперыя, межы расійскай імперыі на 1863 год. Тут цалкам Фінляндыя, Эстонія, Латвія, Літва, Беларусь, Украіна таксама і значная частка Польша. Яшчэ таксама Аляска і нават частка Канады. Частка Канады таксама тут была ў гэтым годзе у складзе расійскай імперыі. Калі каротенька, то вось такая падзея, прадгісторыя і вось тое, што адбывалася ў гэту пятніцу. Вось, слова шэрому кату. Гэта ўсё, што ты кажаш пра гэта. Я думаў, што ты, можа, больш раскажаш пра пахаванне, пра цырымонію. Колькі там было людзей? Да. Я глядзеў поўны стрым, поўнасцю. Людзей было вельмі шмат. Так, слухайце, хутчэй за ўсё, я зараз буду на сваім стрыме без гуку. Выбачаюся, шаноўнае гаспадарства. Так, тут не так і шмат гледачоў пакуль што ў нас. Людзей было вельмі шмат. У першую чаргу гэта былі беларусы. То бок большасць гэта былі беларусы, шмат тысяч. То бок гэта там не некалькі дзесяткаў, не некалькі соцень, гэта была вялікая колькасць, шмат тысячаў людзей. Вось, былі стрымы Радыё Свабода, Белсад, гэта тэлеканал тэлевізіі польскай на нашай роднай беларускай мове. Вось, і гэта можна пабачыць таксама ў сеці, у інтэрнэце. І калі было шэсце, там вось касцёла святога Станіслава і на могілкі Роса, то вельмі моцна расцягнулася гэтая калёна. Вось, і там былі, усе народы былі побач. То бок асноўная маса беларусы, таксама там былі літоўцы і палякі. Вось, і мы былі як сапраўдныя браты. Вось, мы там што-небудзь крычалі, там жыве Беларусь, напрыклад, так, і вось нашыя лозунгі. Так, усе разам ішлі, пасля там нешта палякі,
таксама ну нейкі там прамовы казалі, так там ну ўсё цывілізавана, культурна. І што мяне вельмі моцна ўразіла, нават прэзідэнты вось Дуда і Наўседа. Вось прэзідэнты яны таксама ішлі ў калоне. І я уласна сам праходзіў літаральна там ну 5 метраў вось каля прэзідэнта. Ну там была ахова, конечно, но яны так спакойна па сваім горадзе вось нікога не баяліся і праходзілі. Вось, ну такая інфармацыя. Вось такі прыклад, які нам патрэбна браць. А ў нас які прэзідэнт? Да яго не то, што там не прыйдзеш, там увогуле ён як Путін там той ці Кадыраў, вакол якога там натоўп гэтых ахоўнікаў. Ну так, гэта так. Нават у меня так, хвілінушку. Ён баіцца народнай любві. Так, у мяне нават быў з сабой плакат, вось я спакойна хадзіў з плакатам. Там было шыфр паўстання, каго любіш, люблю Беларусь, то ўзаемна. Вось, і калі б я нават там неяк наблізіўся да прэзідэнта, вось выцягнуў руку, каб даць 5, хутчэй за ўсё, адсоткаў 90, што яны спакойна на гэта адрэагавалі, і магчыма нават можна было атрымаць пяцюльку ад прэзідэнтаў. Магчыма, гэта было б і так. Вось, ну я ўжо так не дзёрзка, я стаяў побач, праходзіў, ну літаральна 5 метраў вось ад прэзідэнтаў я хадзіў вось на мінулым тыдні. Так і было. Вельмі ўсё спадабалася, вельмі Вільня пераўтварылася, вельмі шмат было сімволікі, вельмі шмат уражанняў, таму гэта ну вельмі такая значная падзея. Я лічу, што гэта вельмі моцны штуршок для нашай нацыі, для беларусаў. Магчыма, у будучыні таксама будуць арганізоўвацца нейкія падзеі. Ну я мяркую, што так, людзі пераасэнсуюць гэтую падзею, што мы сабраліся павольна вось у іншай краіне, аб'ядналіся, нам нічога не перашкаджала, і вось такая падзея. Магчыма, у будучыні таксама нешта падобнае, ну чаму і не, можа хто-небудзь што-небудзь будзе арганізоўваць, не ведаю. Усё, перадаю слово наступным. Нас уже незапланований чи запланований флешмоб почався. А ну вище, Шарикот. Так. Вище підніми, будь ласка. Вище. Прокоментуй. Да. Чуденцов. Да. Ну, зараз Розкажи. пусть... Ну, я думав так. Друзі, вітаємо на нашому ефірі українського блогера з Харкова Пір Снайдерс. Пір, привіт. Привіт, як чуєш нас? Привіт, чую вас добре. Да, ну, тоді хай поки білоруси нам внесуть ясність питання по їхніх важливих і перейдемо до українського питання. Да, Шарикот, порубай. Ну, я думал так, что у нас тут же белорусско-украинские посиденьки, тому что можно дать слово вам, каб вы распавялі, што у вас адбываецца. А потым мы таксама ось што-небудзь распавядзем пра справу Чуденцова. Окей. Ну тоді, Пір Снайдерс, Олекса, тобі вступне слово з твоїм з написом, без напису, і ми з Василем підхватимо. Дивіться, моє вступне слово і моя позиція. Всіх, по-перше, вітаю. Хочу об'явити, що потрібно всім максимально гуртуватися, тому що сьогодні на Марусю Звіробій, можна сказати, розпочали карну справу, хоча вона там і проходить поки що як свідок, але їй вже шиють 3 статті. 3 статті вже шиють. За те, що, типу, Василь, не видно. Василь, не видно в тебе, розмоваю. За те, що вона, умовно кажучи, типу, посягнула на територіальну цілісність, по-моєму, наскільки я не помиляюсь. За те, що вона погрожувала особі при виконанні. І третя там якась стаття, коротше, в загальному обсягу там 15 років. В неї сьогодні проводили обшук. По-перше, пройшло, по-моєму, більш місяця вже після того, як відбулися ці події, їхня заява з Фединою. І 26 жовтня це було.
28 сьогодні, да? Більше місяця вже пройшло. І відкрили цю справу на неї. Ну, хоча, типу, вона свідок, але по факту на неї відкрита справа, і ми знаємо, як в Україні переводяться із статусу свідка в статус підозрюваного. Маруся Звіробій – це та людина, яка поклала 6 років свого життя на те, щоб рятувати Україну, на те, щоб тренувати людей. Вона вкладала свою душу, своє здоров'я, свої кошти, все, що могла, все вкладала в це. Тому ми повинні захищати людей, які боролися за Україну, і не давати всяким ДБРам, які не мають жодного відношення до Звіробій, вони не можуть просто елементарно заводити справу проти неї там, чи проти когось, хто не являється чиновником. Вона не являється ніяким чиновником, тому ДБР, як завжди, ФСБ використовує для того, щоб заводити на неугодних справи. Я вже можу так казати, це моя думка, моя підозра, що ДБР працює на ФСБ, керується ФСБ. І за допомогою ДБР садять людей, які захищали Україну. Це генерал Марченко, це пірати Марченко, по яких сьогодні відбувалися суди. Тепер Маруся Звіробій. Пам'ятаєте, коли приїхала потвора Портнов, повернувся в Україну, він, блядь, сказав, що ви всі, вас буде знищено. Кого буде знищено, кого посаджено, а хто сам втече з України. Так от, Портнов, іди на хер. Якщо ти думаєш, що ми злякаємось того, що відбувається, як ви вбиваєте командирів на фронті, да? За вашими там вказівками чи за чиїми, вбиваються командири, блядь, на фронті. За те, що ви вбиваєте солдатів в тилу, за те, що ви садите людей, які захищали Україну і причому клали весь свій час на це. Ви за це все будете відповідати. І відповідальність буде такою, що ви будете сидіти пожиттєво ви будете сидіти. Можливо, навіть не в українських тюрмах будете сидіти. Хочу всіх попросити і закликати приєднатись до акції «Free Маруся Звіробій». Беремо хештег «Free Маруся Звіробій» і записуємо відео, як мінімум для початку. Я Маруся Звіробій з її фразою, за яку на неї відкривають справу. І на неї, і на Федину, да? З її фразою. І потім, я Маруся Звіробій, давайте, що ви хочете мені зробити, робіть. А всі, хто може долучитися до справи визволення генерала Марченка і піратів Марченка, і всі, хто можуть долучитися до справи звільнення Марусі Звіробій і захисту Марусі Звіробій, і всіх наших патріотів, яких намагаються знову засадити в тюрми, як це було при Янику. Якщо хтось забув, як було перед Майданом, і на Майдані, як було, садили всіх підряд. Це повторення тієї самої ситуації. Якщо ми будемо це ковтати, то завтра прийдуть за нами. Ніхто не має права таких людей взагалі чіпати. В принципі. Тому що вони нічого не зробили поганого для України. Чому ходять по українській землі такі потвори, як Портнов? Чому ходять по українській землі такі потвори, як Дубінський? І т.д. і т.п. Там можна Сепари ходять вільно, їх звільняють з тюрем. Людей, які проти України, проти української цілісності, їх звільняють з тюрем. А людей, які патріоти, які захищали українську землю і вас захищали, їх зараз садять. Розумієте? Тому всіх закликаю приєднатися до акції «Free Маруся Звіробій», всіх блогерів, всіх простих людей,
потрібно, як мінімум, на первинному етапі давати цьому огласку. Тому що ми всі прекрасно знаємо, як працює ДБР. Вони, якщо бачать резонанси, вони розуміють, що можуть отримати за те, що вони роблять. Все вірно. Вони починають з'їжджати. Ну, якщо не з'їдуть, то будуть якби наслідки цьому, розумієте? Були деякі люди, які йшли проти рішення народу, да, умовно кажучи, можна сказати, рішення народу, коли багато людей висловлюють свою думку, навіщо там і т.д. Де вони зараз? А вони в Росії, в Мокшандії, зі своїми улюбленими мокшанами. Думайте про те, що може бути завтра. І ви опинитесь в тій самій ситуації, як ті люди, які приймали закони, закони 16 січня. Ви будете в тій самій ситуації. Не забувайте про це. Всім записувати відео, щоб сьогодні, записали відео «Free Маруся Звіробій». І викладайте по соцмережах з цим хештегом, розповсюджуйте максимально, закликайте всіх приймати участь. І хто в Києві, хто може доєднатися до акцій, акцій прямої дії, непрямої дії, направлених на звільнення українських патріотів, будь ласка, долучайтеся, не ігноруйте це, тому що це вже не дзвіночки. Це вже великі дзвони б'ють в набат. За нами йдуть. Але ті, хто за нами йдуть, забувають, що ми маємо зуби. Звичайно. Тоді дозвольте, друзі, я візьму слово. Я хочу підтримати Кіра Снайдерса. Так, Free Маруся Звіробій. Я не знаю, чи видно, не видно, мабуть, так? Ну, якщо я знайду, так, треба було на чорним писати на білому. Так, дякую, Кір, тримай за мене. Друзі, я так само підтримую Піра Снайдерса і вважаю, що дійсно це вже не дзвіночки. І тому громада, люба, місцева, більша, громади об'єднаних територіальних громад, верніше, та Києва повинні виступити, чи їхні очільники, але поки очільники будуть чухатися, мають виступати такі люди, як ми, активісти, блогери, просто громадські діячі, неважливо якого вони рангу, розливу, великого чи малого, коли батьківщина ненька в небезпеці. А я вважаю, що наступ на Марусю Звіробій – це наступ на Україну. Це не просто там Маруся і Маруся щось неправильно вчинила. Маруся 6 років захищала батьківщину. Вона стільки здоров'я вклала до цього. І я хочу закликати тих людей, хто, можливо, ніколи не чув про Марусю Звіробій. Адже переважна більшість людей, які нас дивляться та слухають, вони приблизно знають абсолютно добре всіх патріотів України, які підтримували та підтримують Україну, яку її боронили та боронять. Друзі, хто не почув, не знав раніше, це волонтерка, яка провела і в Збройних сил. Дайте більше інформації, нас і білоруси дивляться, тому ми так емоційно починаємо. Зрозуміло, що тут ми в темі. З самого початку війни, з Майдану, Маруся Звіробій займалася волонтерством. Потім вона пішла на фронт воювати. Вона воювала. Потім вона була інструктором здається, не в загонах, а в підрозділах швидкого реагування. Вона докладала зусиль і до останнього докладає. Вона тепер, звичайно, вже не служить, але вона займається і далі громадською роботою. Це одна з самих потужних на сьогоднішній день громадських діячів, яка всесторонньо підтримувала Україну та її Збройні Сили. І сьогодні вранці, десь між 6:30 і 6:45, увірвалися до неї з ДБР, оці покидьки, я їх по-іншому не можу назвати. Там були ще якийсь підрозділ спецназу, прийшли понятіє, ось.
і вимагали від Марусі, якщо вона не відкриє, то вони виламають двері. А так як ми знаємо, що в Марусі там були малі діти і не тільки, у такий час, я не знаю, це, мабуть, так тільки НКВС вривалося в свій час. Тому це неприпустимо. Неприпустимі методи, дії. І шмаркля зелена дуже багато на себе бере. Пороха вони обгажували, як тільки хотіли. Але Порох був президентом України. А це президент є. Тому це дві великі різниці. Бути президентом і ним казатися. Тому скільки бруду вилили на Пороха, самого різноманітного, він собі такі речі не дозволяв. А тут, бачите, посягнули на особистість. Ну, як, по-перше, я особистості не бачу, а по-друге, посягання. Тому, друзі, все українство прогресивне. Знаємо, що ми захищаємо Марусю, і не тільки Марусю, захищаємо всіх людей, які хоча б саму маленьку частинку вклали душі в захист України, всіх підряд. Тому що, як сказав Пір, за Марусею потім прийдуть за ким завгодно, неважливо. За нами, не за нами, це не має значення. Всі люди доброї волі, які мають велике серце і люблять Україну, її шанують, захищають. А покидьки, я перепрошую. Будьте здорові. Отак, ще правда. А покидьки, які повернулися недавно з-за кордону у вигляді таких потвор, як Портнов і йому подібних, прийшли і наступають на права та свободи саме України, а не Марусі, але в тому числі і на Марусю. Тому я прошу єднатися, об'єднуватися і чинити опір саме різноманітний. Дякую, Пір. Дякую, я завершив. Дякую, друзі, дякую, Пір. Дякую за такий емоційний. Білоруси зараз сидять і, як кажуть, трошки прозріває, друзі. А я процитую, якраз знайшов цитату Дмитра Яроша, пам'ятаєте, да? Так. Василь, у вас відео застряло, не знаю, чи тільки у мене, виключіть і включіть. На российском мове Ярош сделал предупреждение после обысков у Зверобой. Мы не устали от войны. Во-первых, воевать с женщинами низко. Такие действия могут проводить только мерзавцы, федерации и враги Украины. Во-вторых, существующая власть каждый день теряет свой рейтинг с войной и патриотами, теряет свою не так высокую легитимность. Не подбирая слов, пишет Ярош. Снайперы УДА все время на охоте и также ликвидируют врагов. Наши госпитальеры предоставляют парамедицинскую помощь украинским воинам на многих участках линии фронта. Мы не устали от войны. Мы стремимся к победе, и мы ее получим, независимо от того, хочет эта временная власть или нет, добавил Ярош с угрозой. Це те, що я хотів сказати. Хто ще не знає, це дві наших чарівних пані, одна діюча народна депутатка, і зробили такий, під час свого стріму, да, це було? Так, це був стрім, вони сиділи в кафешці і обсуждали тему того, як Зеленський, коротше, приїхав на передок, і коли вони знімали оте відео, заставши врасплох, скажімо так, да? Заставши врасплох хлопців на передку, і коли він відчитував їх, стояв, які вони погані, там, і т.д. і т.п., коли він там хамив їм. Угу. Зрозуміло. Василю, ви нас чуєте, Василю? Ви можете там включити і виключити? Ви застряли і такому цікавому... У мене чи вас теж застряла картинка? У мене йде все, у мене чат йде. У мене нормально все. Все нормально. Все йде добре. Тому я нічого не робив. Ось. Василь, це тобі, напевно, перезайти потрібно. Ну, добре, ви тоді продовжите, я зараз зайду і вийду. Ну так. Ви ж ненадовго там. Ну ось, што тут можна да гэтага дадаць? Мне гэта не падабаецца, што зараз ва ўкраіне адбываецца такое ж, што ось і у нас гэта ўжо вельмі шмат часу такое адбываецца, што і арыштоўваюць актывістаў, журналістаў, там і падкідваюць
наркотики, зброю і там і чаго толькі няма. Але вось некаторы час у нас таксама, як кажуць, быў такі, ну, як мараторый для спецслужб, яны не падкідывалі наркотыкі і зброю там актывістам. Але вось у 17 годзе, у 2017 была справа Белага легіёну тады, і вось з гэтага распачалося зноў такая вось практыка. І зараз адбылося у нас што? Вось бачыце гэты вось ліст, гэты плакат, на якім напісана «Free Чудзенцов». Хто гэта такі? Гэта беларускі журналіст. Ну, чалавек ён такі вельмі складаны, ён працаваў там шмат на каго, і там на такія выданні, якія, ну, нельга назваць патрыятычнымі, але, ну, і пра яго шмат чаго кажуць, там і пра яго вось арыентацыю, там і пра тое, што ён там, мабыць, ці педафілам там быў, ці штось такое. Ну, гэта не мае сэнсу. Тут справа не ў гэтым. Хто ён такі, што ён там казаў, што ён рабіў. Тут справа ў тым, што гэты чалавек, як журналіст, як прафесіянал, паўдзельнічаў у тым, каб вось нехта зрабіў фільм гэты «Лукашенко. Уголовныя матэрыялы». Ну, як ён завецца, гэты фільм. І гэты фільм пабачыла там некалькі мільёнаў чалавек. Там распавядаецца пра тое, хто такі Лукашенко, як он прыйшоў да ўлады, як ён кіруе там і іншае такое. Ну і гэта, я лічу, што не спадабалася вельмі дыктатару. Ён гэты фільм, ну, не ведаю, бачыў ці не, яму казалі аб гэтым, дакладвалі, ён каментаваў тое, што там было, казаў там, што вось там блогеры і суцінёры там на яго наязджаюць, ну і такое вось. Ну, шмат чаго казаў, яму, мабыць, гэты фільм паказвалі. І як кажуць, што ён вырашыў адпомсціць тым, хто вось гэты фільм зрабіў. І як кажуць, што Чудзенцоў, ён рабіў тэкст для гэтага фільма, ён рэдактаваў гэты тэкст, дапамагаў нехта. Ну, як стары прафесіянал, ён ужо 30 год працуе ў журналістыцы, ён ведае, што там да чаго. Нехта яшчэ малады блогер, вельмі таленавіты, перспектыўны, але яму толькі вось, ну, 20-21 год. Вось, яму дапамагаў Чудзенцоў, ну, шмат хто яму дапамагаў, там хтосьці там ездзіў, здымаў відэа, ну, як аператары, фрылансеры, хтосьці там яшчэ штосьці, хтосьці там распаўсюджваў проста гэта відэа. Ну, кожны, хто паставіў лайк пад гэтым відэа, ну, і там такое, ён ужо дапамог. Ну, я лічу так. Так вось, і што адбылося? Ну, Чудзенцоў, за ім пачалі весці слежку, ён, ну, бачыў там усялякіх людзей, такіх не вельмі, скажем так, якіх можна назваць надзейнымі, якія за ім хадзілі. І ён вырашыў з'ехаць у Польшу, яму там працу прамовілі. Ён выязджаў, і на мяжы яго затрымалі мытнікі, нават не менты там, а мытнікі, і да яго падышлі з сабакай, толькі да яго, і даглядзелі яго рэчы, і там знайшлі нейкія вось наркатычныя такія вось рэчы у яго. І толькі ў яго кажуць, што, ну, вось сведкі, хто быў, кажуць так, што ён сядзеў, ну, гэта быў поезд, і на пункце Брэст-Тірасполь там яго даглядзелі. Значыцца, ён сядзеў з якосьці жанчынай такога віда, ну, зэкаўскага. І калі ён выходзіў у прыбіральню, то заставіў свае рэчы, і кажуць, што, магчыма, яна падбросіла іх. Ну, гэта было такое заданне для яе, дадзенае нашымі спецслужбамі. Вось, і, ну, яны прыйшлі, мытнікі даглядзелі з сабакай яго, калі кажуць, што там нікога не даглядаюць увогуле, ну так, зрэдку. Вось, падайшлі да яго, кажуць, вось тут наркотыкі, а іншых ужо не даглядалі. Яго вывелі, кажуць, вось так і сяк, і вось такая справа. І зараз ён сядзіць, ён быў у ІЧУ, потым яго ўжо ў СІЗА пасадзілі, і зараз вось там супраць яго вядзецца справа, разглядаюць, што там да чаго. І тут адбываецца такое, што зараз журналісты пачалі выкладаць розныя такія, ну,
пра яго звесткі, там кампраматы, як кажуць, што ну увогуле спачатку ўсе пачалі падтрымліваць яго, уся тусовка, там апазіцыя і журналісты, ну шмат хто. Але вось пасля таго, як пачалі вось гэтыя кампраматы на яго падымаць, дык ўсё больш людзей яны адварочваюцца і там кажуць, што не, там не трэба. І гэта ўсё кідае цень на нехта, ну то бок з кім ён супрацоўнічае, вось такія людзі нават як Чудзенцоў. Але гэта чым гэта дрэнна, што калі зараз мы не зможам адстаяць яго, і калі вось гэта пройдзе ўсё, то тады і ў будучыні яны змогуць рабіць вось гэта новы такі ход, новы такі крок з боку спецслужбаў нашых, што можна спачатку чалавеку штосьці падбросіць, а потым вось ну яму спорціць рэпутацыю, а потым штосьці падбросіць. Таму вось тут такое пытанне, што калі нават чалавек не вельмі добры, там у яго дрэнная рэпутацыя, але нельга падкідваць яму там зброю, наркотыкі і іншыя. Вось такая справа. І таму мы выступаем за тое, каб Чудзенцова адпусцілі, таму што гэта сфабрыкаваная справа. Ну хто будзе весці наркотыкі, апазіцыянер, журналіст, які едзе там у Польшу, весці праз мяжу наркотыкі. І навошта? Таму ў Польшы там можна купіць гэтую канаплю, там усё в гэтым плане лягчэй, чым у нас. В общем, ну такія справы. Да, до нас Олексій повернувся. Ну да, не весело в наших країнах. Друзі, вітаю всіх ще раз. Дякую, милий ботик, за донат Міловін. Не знаю, хто бачив, проскочив. Вітаємо всіх, хто в чаті долучився. Салам алейкум, Казахстан. Сергій, я бачу, що ти дзвонив. Вітаю тебе теж в чаті. Друзі, тут дружня українська-білоруська компанія. Ми зараз, от як, да, у нас от такий флешмоб. А ти от зараз фрі Маруся Звіробій кажеш. Ну вона ж зараз не затримана, зараз йдуть певні процедури, а ти вже зразу... Певні процедури – це переслідування. Так, так. Знаєте, краще дути на холодну воду. Угу. Я все сказав. Це коротко. Так, ми знаємо, як це продовжиться. Знаєте як? Я вірю своїм ворогам, коли вони мені погрожують, що вони мене вб'ють. Я вірю їм. І я хочу бути готовим до цього. Коли мені погрожують, я знаю, що мені робити. Тому що я знаю, як це буде продовжуватись. Так, Пір. Вірю, тому що, бачите, ми знаємо, як вже це було. І в нас є досвід. У нас є це досвід. І я знаю точно, що нас ніхто не пожаліє. Якщо ми будемо надто слабкими, нас просто зітруть. Тому що цього не було. Ми повинні тримати, йти рука об руку і бути готовими до любих подій. Тому українці, гуртуйтеся, нікого не мине, як не минуло у свій час нас. Так. Ір, будь ласка. Дивіться, ще ж ви забуваєте, що це Маруся Звіробій – це один зі дзвоників, але такий напад великий. Так, одна ланка. Ви подивіться, я ж кажу, Марченко, генерал Марченко, пірати Марченко, їх же ж посадили, їм застави зменшили, 20 мільйонів зробили застави, 20 мільйонів, ну, вони можуть десь взяти 20 мільйонів. Потім ви знаєте, що карну справу завели проти цього журналіста, я не пам'ятаю, як його звали, говорить Великий Львів. Дроздов. Проти Дроздова. Прийняли від цих ригівських шавок заяву, і якби карна справа розпочалась, і її будуть розкручувати. І ви дивіться, скільки справ відкривається по надуманих зовсім причинах проти всіх. Проти всіх підряд відкриваються справи. Друзі, я перепрошую, є дзвінок з Казахстану, приймемо? Давайте. Наш постійний глядач. Зараз спробую вивести. Салам алейкум. Добрий вечір вам. Доброї ночі.
Салам алейкум, Василий. Вітаємо вас. Ви в ефірі. Витаю. Хто ви, звідки, хто ви, откуда ви, що хотіли би сказати? Я с Казахстана, в городе Алматы нахожусь. Хотел бы пожелать вам, смотрю ваш стрим, хотел бы пожелать удачи всем. Дякую. Мы тоже здесь работаем над такими деревянными ватниками. Вот. Но если придут, мы их ждем здесь, в Казахстане. Молодежь уже готовится. Вы знаете, они приезжали к нам, байкеры к нам приезжали, смотрели, может, вы «Черные ножи»? Ні, на жаль, я не бачу. А ви скажіть. Ну, вы можете в Ютубе посмотреть, они приезжали в Алматы, это было где-то месяца полтора назад. Ну, казахи их встретили. Они летели потом назад в Екатеринбург. Це було гарно. А это Дякую. была разведка, это начинается разведка. Це проба сил і нервів, так? Да, они смотрят сейчас, какая будет реакция. Просто они попали на юг. Если бы, может, на север, то, может быть, по-другому было. Они приехали на юг. Они приехали восстанавливать справедливость. И наш народ не понял, какую справедливость, поэтому сразу их отсюда выгнали. Это есть в свободном доступе в Ютубе. А знаєте, що я можу повангувати? Я можу повангувати, що зараз, чому вони готуються до білорусів, вони нав'язуються, вже лізуть до білорусів дуже сильно, до казахів дуже сильно, тому що хуйло вже думає собі в голові, зараз я вже вирішу це питання, зелій можна порішати, зараз ми з Україною порішаємо, там, в принципі, багато бабок в війну не потрібно вкладати, так потрошку будемо вкидати, там, можливо, вони за свої бабки там будуть все відновлювати, т.д. і т.п. І якщо вони закінчать війну, умовно закінчать, впіхнуть нам республіки, у них будуть вільні гроші для того, щоб потім воювати з Білорусією, і з Казахстаном. Оце буде, я вам вангую. Можливо, на протязі року, півтора-два, але це буде ще залежати від вас, від казахів і від білорусів. Оце я вангую вам. В принципі... Они встречались в Омске, Токаев встречался с Путиным в Омске, и они делили земли. Это было вот месяца два, наверное, да, назад это было. Они делили землю, там границы, непонятно. Но информацию мы узнаем, но нам никакую, как гражданам, нам никакую информацию, что это была за встреча, это все так закрыто. Только доходит слух, что за какие-то земли делили, какие-то границы. Нас тоже наши баламуты, они им руку жмут. Нашим не нравится эта дружба с Россией, с Путиным. Но молодежь у нас грамотная, мы думаю, что грамотно отнесемся. Будем над этим работать. Понятно. Спасибо большое вам за звоночек. Ребята, кто даже хочет с другой точки мира набрать WhatsApp. Можно я скажу, Василию, дозвольте? Спасибо вам и удачи вам. Мы вам будем помогать всем, чем можем. Алга, Казахстан. Подождите немножко. Я хочу хорошо. от себя лично, от наших друзей пожелать вашему народу. У меня бывают встречи, редко, но бывает очень гостеприимный, классный, дружественный народ Казахстана. Мы вас уважаем и любим. Вместе мы будем большой силой в противостоянии этому агрессору. Спасибо большое за то, что вы вышли к нам, сделали свой промоушен. Мы много чего не знаем, а это ценная информация была для нас, и мне приятно, что именно в таком ключе вы встретили этих братушек. Наша рука вам, Алга, Казахстан. Слава Украине! Рахмет вам. Ну, посмотрите за байкеров в Алмату, там
интересно. Спасибо. Вам рахмет и слава Украине, героям слава. Героям слава. Чем можно. Дякую. Дякую. Наши блогеры не спят, наши блогеры с вами. Окей, Спасибо отлично. большое. Куату передавайте большой привет вашим блогам. Страна держим. Все, давай. Спасибо, переходи в эфир. Спасибо большое. Ребят, это наш зритель с Казахстана. Все, как по мне, адекватные люди свободных народов следят за ситуацией и в Украине, и в Беларуси, и в Казахстане. И мы сейчас можем и как бы возмущаться и секундочку и как-то высказывать свое фе, но тот уровень свобод, который у нас есть, который мы имеем, сейчас, к сожалению, недоступен ни белорусам, ни казахам. Поэтому, ребят, нам нужно не просрать, как говорится, то, что мы имеем, и не дать возможность себя сейчас на українській мові ушукати оцими різними такими погрозами. Зейхерами. Василько, цими зейхерами. Да, і сьогодні я дивився вперше за весь час президентства рейтинг нашого президента вже біля 50%. Тобто з такими темпами ми вже, ну, як казав на Новий рік, може нас вітати цей. Хто там може вітати? Може якийсь... Ну, скажімо, наступний кандидат. Віталька з серіалу, знаєте, Віталька. Є ще один момент, я забув про цей момент сказати. Дивіться, друзі, хто взагалі слідкує за тим, що відбувається вже майже скільки там, 7-8 місяців, да? Дивіться на динаміку того, як іде наступ в інтернеті, тому що в інтернеті зараз формується основна думка народу, да? Голоси тих людей, які розуміють все і розуміють, як це виправити, глушаться. То динаміка спала до вересня, а потім, коли вересень прийшов, ФСБшні контори, оці от, вони КДБшні, я б сказав навіть, НКВСники, вони активізувалися і всіма силами намагаються розхитати ситуацію і знищити тих людей, які кажуть правду. Це відбувається по всіх напрямках, по всіх можливих напрямках. Напади йдуть на журналістів, причому Україна, Білорусь, там Казахстан, немає значення. Потім умовні тиски йдуть на блогерів. Це всі прекрасно знають, хто в темі. Запускаються консерви всі зараз, які можливі, тому що останні 3 місяці вони підготовлюють суспільство до того, вони підготовлюють наше суспільство до того, щоб здати наші інтереси. Якщо в них проходить цей план, вони здають наші інтереси, вони переключаються на більш цікаві для них країни. Я вважаю, що для них найбільш цікава зараз це Білорусь. По тій простій причині, що у них... Буде такого, супротиву не буде. Малої крові. Не буде такого супротиву в Білорусі, на жаль. На жаль, вибачте, брати, але так, це правда. Ми бачимо те, що весь відбувається, те, що коли я ходжу по чат-рулетці і спілкуюсь з білорусами, мене просто, вибачте, я не знаю, я просто в шоці від цього. Ми вже про це десятки разів розмовляли. Потрібно все робити для того, щоб в головах у людей змінювалися думки. Якщо Україна виграє в цьому двобої, і якщо ми будемо виходити переможцями, це захистить і вас. Захистить Казахстан, захистить Литву, Латвію, Естонію, всі країни. Всі країни, на які роззявляє рота ця імперська шобла. Це головне. І, будь ласка, всі, хто побачить це відео, максимально, по-перше, розповсюджуйте, тому що це важливо. По-перше, це. По-друге, підписуйтесь на всіх блогерів, яких ви вважаєте тими, хто буде вам казати правду. По-третє, якщо ви бачите, що на когось здійснюється тиск,
реагуйте в максимально стислі терміни. Не чекайте нічого. І хотів би сказати, передати вітання деяким людям і сказати, не вийде у вас розкачати блогосферу, не вийде. Якими б методами ви б не діяли, скільки б ви грошей в це не вкладали, скільки б ви не хотіли цього, але СБУ як працювало, так СБУ і буде працювати. Тому а-ля Улю. І краще не лізьте до українців, тому що українці можуть дати гідну відповідь на те, що ви вкидаєте. Дякую. Абсолютно вірно. Так. Дякую. Хто в темі, той зрозумів. Друзі, німці з Німеччини, пані Тетяна, наша постійна глядачка, написала те, що в принципі сказав і Пір. Просто вітаю усіх. Настрій могила. Зелень робить 37-й, залякування і репресії військових, атошників, волонтерів. План простий. З народних героїв зробити маргіналів і зеля пробив дно, воює з жінками. Пані Тетяна, влучно сказано, ви знаєте номер, ви дуже емоційно, не менш емоційно, чим ви всі можете висказатись. Набирайте WhatsApp, будемо раді вас чути теж. Лінія вільна, в принципі, номер телефона є на стрімі Інтерхунта, тому, будь ласка, кому є що додати, дійсно ми, можливо, десь занадто емоційні, занадто, як то каже Василь, ми дуємо на холодне, бо, як то кажуть, коли вже прийдуть за нами, то спитають, чому ви не били в набат і не били сполох. Даша Рейкот, вибач, будь ласка, даю тобі слово. Ось, на жаль, господарство, я буду з вами розвітуватися, треба ось скончивать мне трансляцию, тому я жадав би казати і тим, хто зараз глядить, хто пише у чаті, що зараз трансляція скончується, але посиденьки будуть продовжуватися, і хто жадає поглядіти, можете долучатися до тих, хто буде вести трансляцію далі. Гэта ось Василь, я так розумію, Україна наша Русь, і він веде трансляцію, так, Василь? Так. Василь, Інтерхунта, так само ви, так, Василь, ведете трансляцію? Так. І долучайтеся на канал Піра Снайдерса. Так, і на канал Піра Снайдерса. Калі ласка, Білорусь, зараз іде пряма трансляція. А на гэтым, господарство, до побачення. Кот, ще там питання такое, секунду, 4